За кордоном вугілля дешевше, українське ж на вагу золота. Відбойними молотками добувають уголь. Чому видобувати паливо в Україні дорого? Та яка чесна ціна на вугілля? Це Австралія. Тут близько половини вугілля видобувають так званим відкритим способом. Шахти не викопують, бо паливо можна знайти на глибині кількох метрів. Собівартість видобутку австралійського вугілля – $20-30 за тонну. Українське вугілля дістається в рази важче і дорожче. На держшахтах його собівартість у 5 разів вища за австралійський, тобто більше, ніж $150 за тонну. Абсолютно більшість вугілля в Україні видобувають не відкритим, а закритим способом. В шахтах. Якщо в Китаї чи Південно-Африканській республіці середня глибина, з якої піднімають вугілля, 200-300 метрів, то в Україні треба спуститися на 600. А от якщо в Україні пласти вугілля завтовшки близько метра, то у тому ж Китаї вони більші в рази. Про продуктивність праці на держшахтах годі й говорити. Замість роботизованих комбайнів – дідівський спосіб. Відбойними молотками добувають уголь. Ну скільки він може добити? Добыл уголь, а потом надо еще вручную его погрузить, потому что нет электровозов, не хватает, чтобы везти его, да, и толкает шахтер из этого вагона. Додамо високі витрати через старе устаткування, якому 30-40 років. Воно споживає у 5-6 разів більше кіловатів, ніж сучасне, неефективний, енерговитратне. Постійно працює вентилятор головного провітрювання, головна компресорна установка, головний підйом. Найбільш енергоємні машини і установки. На оновлення устаткування немає коштів, бо ціна вугілля держшахт набагато менша за собівартість. Немає й особливого бажання чиновників, кажуть експерти. Є питання определенні, які зв'язані з неефективним управлінням, можливо, з корупцією. Тож якою має бути ціна українського вугілля, щоб шахтарі могли безпечно працювати та отримувати зарплату вчасно? Голова Незалежної профспілки гірників Михайло Волинець вважає – близько 2800 гривень за тонну. Приблизно до цього рівня виросла ціна під час дії формули «Роттердам плюс». Стабільність наступила на ринку електроенергетики раз, і ми не допустили відключень. Якби не була введена в дію формула «Роттердам плюс» або «IP2», то заборгованість по заробітній платі на державних шахтах вже складала десь 11 мільярдів гривень. Фактично вже цієї галузі не було. З'явилася формула «Роттердам плюс» і стабілізували ситуацію на ринку електроенергетики. Сьогодні в Україні вже діє ринок електроенергії, а отже тільки попит може визначити ціну. Утім, і в цих умовах звучать пропозиції штучного заниження ціни на електроенергію. Відтак ТЕС можуть збанкрутіти. А завжди неприбутковим держшахтам на розвиток не вистачить навіть державних дотацій.